У наші дні про права людини говорять майже всі. Ми чуємо про них від політиків і громадських активістів, від літніх людей, яких турбують низькі пенсії, і учнів, які незадоволені діями вчителів, від вимушених переселенців і представників меншин. Ми згадуємо про них, коли відчуваємо несправедливе поводження. Але чи однаково ми розуміємо зміст цього поняття? Що таке права людини? Яку роль вони відіграють у житті? Хто визначає межі нашої свободи? Одні вважають їх філософською концепцією, інші – чіткими правовими стандартами. Однак красиві слова декларації повинні мати дієві механізми захисту. Ці та інші питання спробуємо розглянути у лекції. Історія прав людини нараховує не одне тисячоліття. Можна стверджувати, що права – ровесники людства. Адже вони зародилися як ідея вже тоді, коли виникли перші людські спільноти. Саме там вперше з'явився поділ на слабких і сильних. Владу сильних не могло обмежити нічого, крім ще більшої сили. Тому мрія про справедливість стала початком довгого шляху боротьби. За права для всіх, а не лише для обраних. Перші спроби обмежити свавілля сильних зустрічаємо у давніх пам'ятках писаного права. Це, зокрема, закони Вавилонського царя Хамурапі та маніфест засновника Перської імперії царя Кіра Великого. У цих документах йшлося про справедливе правління, заборону сильним утискати слабких, і навіть про принцип презумпції невинуватості. А у маніфесті цар Кір дарував вавилонським рабам рівні з іншими громадянами права. У античній Греції зародилася важлива філософська доктрина. Вона стверджувала, що права природні і властиві людській істоті, а не надаються державою. Римські юристи були послідовниками грецьких філософів. У перших сторіччях до нашої ери в Римі народжується доктрина справедливого права. У ній теж йдеться про природний характер прав та свобод. Втім, ці права належали не кожній людині, тому що тоді людьми вважали лише вільних, а не рабів чи варварів. Права та свободи дворянства закріпили окремими документами вже в 12-13 століттях. Найвідоміший з них – Магна Харта – Велика Хартія Вольностей. У 1215 році її проголосив англійський король Іоанн I під тиском знаті та духовенства. Вони більше не хотіли миритися зі свавіллям монарха. І, об'єднавшись, змусили його, так би мовити, грати за правилами. Король не міг більше самочинно встановлювати податки чи арештовувати людей, а позбавлення волі стали можливими лише за рішенням суду. Та й сам суд став виборним. Згодом подібні акти починають з'являтися і в інших країнах Європи. Кінець 17 та 18 століття – час революційних подій, що сформували концепцію прав людини. Багато філософів-просвітників розвинули ідею природного походження прав і свобод. Серед них Джон Лок, Джон Мільтон, Вольтер, Шарль Монтескьє. Вони стверджували, права належать не тільки громадянам, а кожній людині від народження. У 1689 році в Англії з'являється біль про права. Цей документ заклав основу першої конституційної монархії, тобто обмеженої законами. Як і Велика Хартія Вольностей, він містив перелік прав. Згодом їх назвуть громадянськими та політичними. Цей документ забороняв королю без згоди парламенту видавати нові закони. У мирний час не дозволяв тримати армію, а також проголошував свободу парламентських дебатів, виборів і подання петицій. Ще за сторіччя ці набутки примножилися і закріпилися в нових документах. Зокрема, у Декларації Незалежності США та Декларації прав людини і громадянина Франції. Це відбулося у 1776 та 1789 роках, відповідно. А згодом і у Конституціях цих країн. Конституція США вперше закріпила принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу і судову. У перших 10 поправках до Конституції громадянам гарантували особисті права. Відповідно, обмежували повноваження державних органів. Важко переоцінити значення цих подій. Вперше держави визнали права громадянина фундаментальною цінністю. І саме цей принцип заклали в основу державного устрою.